Річ про освітню реформу почалася дуже давно, ще 3 роки назад, ще при Кабміні Арсенія Петровича Яценюка. 3 роки експерти, громадські діячі, освітяни, парламентарі вели діалог, якою ж повинна бути нова ідеологія змін в освіті. Ви знаєте прекрасно, що ми зараз живемо в освіті по закону ще 1991 року. 91-го року. Цей закон був ще прийнятий, до речі, Верховною Радою УРСР. І безумовно, що той закон, який в другому читанні вже ми прийняли на першій неділі нашої сесії, він дуже реформаторський. Він вносить в освіту європейські моменти. І ми хотіли би, щоб дитина із школи вийшла не тільки научена предмету, вона вийшла адаптована до життя. Ми говоримо в законі про нове освітнє середовище. Ми говоримо про тривалість середньої освіти. Ви знаєте, що в новому законі 12 років освіта середня буде в Україні для тих діток, які підуть до школи в 18-му році. Так, 1 вересня 18-го року. І 11 класів освіти осталося тільки в Білорусі, в Україні і в Росії. В інших країнах світу є 12, наприклад, Бельгія, Болгарія, Естонія, 12,5 на Кіпрі, 13 років навчання – це Чехія, Данія, Німеччина, Ірландія. Тобто 12 років – це навіть 14 років є – це Ірландія і Ісландія. Тому 12 років – це нормальна європейська норма, практика. Самі великі дебати визвало мовне питання. Стаття 7 закону. Стаття 7 закону. Мова національних меншин. Ми знаємо, що в законі прописано, що весь освітній процес у всіх закладах освіти буде викладатися українською мовою. Перший, четвертий клас. Національні меншини. Українська мова буде навчатися поряд з мовою національних меншин чи там корінного народу. З 5 класу всі предмети будуть викладатися українською мовою. Якщо батьки вважають, що дитина повинна досконало вивчити там свою мову, то вони можуть створити факультет, вони можуть обрати будь-яку форму навчання. Для чого це зроблено? Для того, щоб коли дитина здає ЗНО, а ЗНО, ви знаєте, воно здає і з української мови, і з історії України, тобто щоб дитина могла бути адаптована до ЗНО і до навчання у вищих навчальних закладах.